Астрологічний прогноз на 12 жовтня. Овен. День буде вдалим, якщо ви плануєте його заздалегідь. Швидше за все, саме цей день дозволить вам прийти до згоди з партнером або знайти мир в душі. Ви можете відчути необхідність у дружніх порадах, однак не варто повністю на них покладатися. Тілець. Сприятливий день для активного відпочинку, фізичних навантажень, спілкування. Не можна проявляти занепокоєння і метушливість. Гармонія, спокій і великодушність сприятимуть успіху і процвітанню. Пам'ятайте, що ваша чарівність може творити чудеса. Близнюки. День пов'язаний з несподіваними поворотами долі, отриманням інформації. Несподівані дії партнерів змусять вас неабияк потрудитися і навіть займатися абсолютно незнайомою справою. Але зірки вважають, що ваша праця окупиться, адже остаточний результат буде залежати тільки від вас самих. Рак. День принесе багато тривог і хвилювань, пов'язаних з близькою людиною. Ваші відносини можуть зайти в глухий кут. Від вас залежатиме, розлучитесь ви чи переживете ці труднощі разом. Особисте життя може різко піти на спад. І вам слід подумати, як зупинити цей процес. Можливо, вам варто піти на поступки коханій людині. Лев. Якщо ви плануєте день заздалегідь, він буде вдалим. У спілкуванні постарайтеся наближати до себе тільки гідних вашої уваги людей. Інакше ви ризикуєте потрапити в незручне або двозначне становище. Діва. Сприятливий день для відпочинку, духовного переображення, подолання сумнівів. День віщує вам зустрічі та цікаві знайомства. З'явиться прагнення висловити свій внутрішній світ. Загостриться здатність до глибокого сприйняття духовних цінностей. Терези. День обману та ілюзій. Плани можуть зазнати змін, обіцянки виявитись помилковими, напружені зусилля не принести ніяких результатів. Вірогідні конфлікти пов'язані із заздрістю недоброзичливців або вашою власною легковажною поведінкою. Скорпіон. Якщо будівництво вами повітряних замків затулить реальний стан справ, то велика ймовірність прояву невдач у фінансовій сфері. Будьте критичніше до себе і до оточуючих людей. Від вас вимагається обережність і виваженість. Стрілець. День откровень, очищення думок. Не виключені сприятливі зміни в особистому або суспільному житті. Відносини з особами протилежної статі будуть успішні, однак зайва квапливість, втручання суперника чи суперниці можуть негативно позначитися на результаті. Козиріг. Переможете в собі сором'язливість і надмірну чутливість. Зірки попереджають чоловіків-козорогів про можливі фінансові втрати. Жінок-козорогів чекає нове знайомство, однак їх захоплення не виявиться тривалим, вірогідні розчарування або образа. Водолій. День сприятливий для громадської діяльності. Багато водоліїв отримують моральне задоволення і прилив енергії від благодійних акцій, творчих зустрічей, організації виставок, концертів, конкурсів. Рекомендується присвятити громадську діяльність дітям. Риби. Цей день може перевернути ваше життя. Нові люди будуть сприяти зростанню вашої незалежності. Рекомендується довго не роздумувати і погоджуватися на відповідні ділові пропозиції на будь-яких умовах. Вам доведеться приймати серйозні рішення в особистому житті. Це був астрологічний прогноз на 12 жовтня.